І запрошую на сцену представників компаній Delta Wilmar, Kusum Farm, Silmont Trading, Tata Motors, Eurolife Kia, Embiotech Limited, Heartfulness і представників асоціації індійських фармацевтичних виробників. Приходьте всі на сцену, зараз дуже урочиста та надзвичайна мить. Good evening, Kyiv. Доброго вечора, Києве. Welcome to this evening's Marathon Without Rush. Marathon без метушні. Вітаємо вас сьогодні ввечері на нашому марафоні без метушні. I would first of all like everyone to take a seat, take a mat and sit down so that we can begin with our program. По-перше, я хотів би попросити всіх взяти коврик та сісти для того, щоб ми могли розпочати. You know, if we aim to have 4000 people, they cannot all be stationed in the front. Якщо ми хочемо зібрати 4000 людей, вони всі не можуть бути спереду. Будь ласка, розповсюджуйтеся по всій вулиці. Please everyone who is sitting encourage other people to come and sit with them on a mat next to them. І всі, хто сидять і мають вільні місця поруч з вами, будь ласка, запрошуйте всіх, хто стоїть поруч з вами, щоб вони сіли. Everyone who is standing, please join us in the middle, take your place. І всі, хто стоять, будь ласка, займайте місця всередині, там є ще вільні місця. I am extremely pleased to invite Mr. Pokhriyal, Chief Minister, former Chief Minister of Indian province of Uttarakhand on the stage who has come specifically for this event. Please, sir. І зараз я хотів би запросити на сцену колишнього міністра штату Утрапаган для того, щоб він приєднався до церемонії перерізання красної стрічки. And I am also very pleased to invite on stage Mr. Vikas Singh, former Additional Attorney General of India, who has also come here for this event. Також я запрошую на сцену пана Вікаша Сінха для того, щоб він також приєднався до нас. He is also the president of the Bar Council of India. He is the president of the Tennis Association of India, Lawn Tennis Association. Він також президент Асоціації великого тенісу Індії. Будь ласка, ваші аплодисменти. I'd also like to invite Mrs. Meenu Singh, his wife, who has come all the way to Kyiv for the first time to join us on this day. Також я хотів би запросити на сцену його дружину, яка також разом з ним вперше приїхала в Київ. Будь ласка, привітайте їх вашими оплесками. People who are standing, one more request, please take your places. Ще раз звертаємось з проханням до людей, які стоять. Будь ласка, сядьте на вулицю, на матики, щоб Those ми змогли вас порахувати. Who have not done yoga yet, they should be encouraged to sit down because what we are going to do is not difficult at all. І ті, хто ще не займався йогою, не вважаю, що вони зможуть, будь ласка, сідайте, вправи будуть надзвичайно легкими, навіть ви зможете їх зробити. Would you like to say a few words? I am once again extremely glad that Miss Natalia has joined us today and I request her to say a few words. І я надзвичайно радий сказати, що сьогодні разом з нами пані Наталія Могилевська, і вона також скаже декілька слів. Добрый день, дорогие йоги. Я горжусь тем, что в нашей стране так много людей есть, которые стремятся к здоровому духу, здоровому телу, здоровью ума. И сейчас здесь стремятся к минутам тишины, покоя, благости. И сегодня произойдет самое большое в Украине, самое масштабное занятие йоги. И я очень горжусь, и мне очень приятно сегодня присутствовать здесь. Я хочу всех поздравить и господина посла с Днем йоги в Украине. И я хочу
предложить вам сейчас сделать традиционное приветствие, которое очень важно делать перед тем, как заниматься йогой, которое всегда каждый день делаю я. И этот настрой на тишину и благодарность, на мой взгляд, является главным первым шагом йоги. Как я поняла, много лет ездив в Индию, обучаясь у великих мастеров, нужно начинать с благодарности. И я прошу вас сейчас, перед тем, как делать асаны, вместе со мной закрыть глаза и попробовать произнести максимально искренне, максимально спокойно и глубоко эти простые слова. Я приветствую тебя, Господи, во всех твоих именах, формах, во всех религиях. Я приветствую тебя, Божественная Мама, во всех твоих именах, формах, религиях. Я приветствую тебя, Вселенная, Великий Космос, Солнце и Луна, все звезды планет, миры. Я приветствую тебя, Земля, вода, огонь, воздух, небо. Я приветствую своих родителей, маму, папу, весь огромный род и мою Украину, которая является моей родиной. Я приветствую всех моих учителей, ангелов-хранителей, защитников, всех, кто защищает меня на пути, помогает и дает мне уроки. И я приветствую этот день йоги в Украине и всех людей, кто сейчас сделал этот челлендж для нас. Спасибо огромное. Я прошу у вас защиты и благословения. Спасибо. Thank you, Natalia. Thank you very much. Дякуємо, Наталя, дуже. May I request the volunteers to provide raincoats to people who are sitting on the ground and do not have raincoats? Я хотів би звернутися до волонтерів для того, щоб вони роздали дощечки тим, у кого ще їх немає. And the volunteers. And all the volunteers who are behind, may please provide mats to people who are joining us later. Будь ласка, волонтери, також роздайте мати тим, у кого ще немає. May I now request Mr. Pokhriyal to say a few words on this occasion. З цієї нагоди я хотів би, щоб пан Pokhriyal сказав декілька слів. Увімкніть, будь ласка, радіомікрофон. Ваша спина здесь не очень, конечно, красива.